Сьогодні, до місця трагедії, жителі Сергіївки несуть квіти. Затишне курортне селище на березі Чорного моря приголомшене терористичним нападом. Тут майже в кожній родині є ті, хто знав та любив людей, які загинули під завалами від обстрілу росіян. Ми навіть ближче, ніж родичі, тому що з родичами спілкуємося не так часто, як вони далеко. А тут кожний день спілкуємося, тому ми тут. Ми дуже озабочені і співчуваємо такому тяжкому горю. 21 людина загинула. Такої кількості жертв Білгород-Дністровський район узагалі не пам'ятає. Сьогодні на Одещині день жалоби за загиблими у трагедії. Люди проклинають російських вбивць. Ми мирні жителі, нікого не трогаємо. Я вам даже не могу описать словами, что у нас происходит сейчас в душе. Это просто ужас, это звери, это дикие звери, потому что по-другому назвать этих людей невозможно. Все сталося в ніч проти п'ятниці. Перша російська ракета Х-22 знищила корпус бази відпочинку. Загинув 12-річний хлопчик Дмитро та його мати Надія. Вона працювала у закладі адміністратором. За життя тата зараз борються лікарі. Сім'я, я говорю, що дуже хороша сім'я. Я так видел со стороны, два месяца их знаю, но они любили друг друга. Тут же під завалами загинув і відомий в Україні дитячий футбольний тренер та президент ФК «Атлетик» Олександр Шишков. Йому було 42. Друзі розповідають, його головною метою було спортивне виховання підлітків. Ми тут організували в Сергіївці на безплатній основі групу дітей. І от вчора він приїхав на тренування, ну, що він возглавляв ці групи. И решил остаться переночевать вот здесь, на втором этаже, он в комнате был. Друга ракета влучила у сусідній корпус бази відпочинку. У той момент там була компанія «Молоді». Студенти приїхали святкувати випускний друга. Була там і 18-річна Вікторія Варналі. Ось що дівчина зафільмувала одразу після атаки. Це просто є здання. Єсть врач! Здравствуйте. Здравствуйте! Зараз Вікторія у лікарні, і в неї ще відносно легкі травми. У мене вот тут вот как рана большая зашили. А вот здесь вот рана зашили. Вот это мне в глаз влетело, ожог обожгла ноги, поцарапала. Вот здесь вот все тело в осколках, то есть везде попадали осколки. Третя ракета принесла найбільшу кількість жертв. Вона влучила в житлову 9-поверхівку. Це буквально за 100 метрів від бази відпочинку. Удар прийшовся на нижні поверхи першого та другого під'їздів. Від цієї частини залишилися руїни. Майже половина будівлі зруйнована. В момент атаки вдома мирно спали 150 людей. Зараз там ні окон, ні дверей. Ну, мене накрило. Це от все результат битих стекол. Ну... Это вещи не мои. Мы были все окровавлены. Глава терроризма Путин со своей шайкой. Его работа. Вчителі, пенсіонери, молоді батьки, дружні та привітні сусіди. Загалом у цьому будинку загинуло 16 людей. Ось що розповідає Лариса Шмалько. Жінці вдалося врятуватися. Зараз у неї важкі травми. В Москві в мене двоюрідний брат, і він весь час дзвонив і казав мені: «Сестренка, ти пам'ятаєш, твої батьки за що воювали? У нас воєнна операція, у нас війна. Ми, якщо що, мов, все буде добре, ми бандертики вбиваємо». А я кажу синові: «Сфотографіруй мене, сфотографіруй все, і одійшли, щоб він побачив, яка це в них спецоперація». Хай у них такі операції в кожному місті, в кожної сім'ї будуть такі, щоб їм... Мешканці будинку розповідають, хвилин за 10 до першого ракетного удару пролунав сигнал повітряної тривоги. Віктор Сарачан встиг із родиною перейти у бомбосховище. Тепер оплакує тих, хто не встиг. Слава Богу, що живі осталися. Бачите, воно за ці 4 місяці, скільки сирена в нас срабатувала, там 2-3 рази в сутки, потім чаще. Некоторі люди туди-сюди, а потім... перестали бігати. А от сьогоднішній случай, от этот, якраз і оказався роковим.
Загалом у лікарнях зараз 38 постраждалих, серед них 6 дітей – вагітна жінка. Кілька дітей у важкому стані. Лікарі кажуть, всім потрібне складне лікування і дуже тривала реабілітація. Мінно-вибухові травми – це множинні переломи, рани, забої, контузії, черепно-мозгові травми, ушкодження органів брюшної, черевної порожнини, політравма, переломи кінцівок, хребта. Це хворі, яких придавили уламками, які, плит, які падали. Біля зруйнованого будинку священники провели панихиду. Що стосується розселення людей, які лишилися без даху над головою, то переїхати на тимчасове проживання у санаторій погодилася лише одна людина. Люди розмістилися в своїх родичів, основному всі в Сергіївці. Деякі планують виїжджати з Сергіївки, і тому вони не хочуть заселятися, вони збирають чемодани і будуть від'їжджати. Рятувальники розбирають завали на місці трагедії. Попередньо відомо, що під уламками вже нікого не має бути, але остаточно це можна буде сказати лише по закінченню робіт. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.